Останнє судове засідання по смертельній ДТП, що забрало життя відомого дніпровського ведучого Олександра Усачова, розпочалося з дебатів. Прокурор відзначав, усі експертизи проведені, докази переконливі, провина обвинуваченого доведена. Зокрема, серед доказів і руків'я коробки передач автівки та зняті з нього відбитки. Відбиток пальця, відповідно до висновку дактилоскопічної експертизи, відповідає пальцю правої руки обвинуваченого Дубовикова, який отримано відповідно до протоколу отримання зразків для експертизи 5 березня 2020 року. Натомість захисниця обвинуваченого наголошувала, докази зібрані з порушенням чинного законодавства, упаковка, в яких їх зберігають, ушкоджена, а протоколи не мають підписів понятих та експертів. Тому наполягала, ці докази не можна брати до уваги. Каже, враховуючи тяжку статтю її підзахисного, всі представлені в суді аргументи мають бути 100% переконливими і неспростовними. Абсолютно всі ці зазначені речові докази, які долучені до матеріалів провадження та досліджувалися в судовому засіданні, зберігаються всупереч вимогам діючого законодавства. Зокрема, встановлено, що всі ці докази містять ознаки порушень від досліджень та дають підстави ставити під сумнів достовірність інформації, яка отримана під час їх дослідження. Нагадаємо, смертельна аварія сталася 16 лютого 2020 року. Водій Ауді, тікаючи від поліції, збив Олександра Усачова та його доньку на зебрі. Ведучий загинув миттєво, а 4-річна Надя 3 місяці провела в гіпсі. Вона й досі жахається автівок, розповідала в суді її бабуся. Судова тяганина тривала майже рік. На останньому засіданні Михайло Дубовиков сказав лише одну фразу. За кермом мене не було, і я нікого не збивав. Проте суддя визнала надані докази переконливими і задовольнила вимогу прокурора. Суд ухвалив Дубовикова Михайла Борисовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, за призначеним покаранням вигід позбавлення волі строком на 8 років без позбавлення права керувати транспортними засобами. Строк відбуття покарання рахувати 16 лютого 2020 року. Окрім цього, засудженого зобов'язали відшкодувати вартість лікування постраждалої дівчинки та виплатити моральну компенсацію дружині і матері загиблого Олександра Усачова. Дуже жаль, що за таке скоєння лише 8 років. За те, що забрали життя людини, це дуже мало 8 років. Але це максимально, на що можна було розраховувати. Цьогоріч, 26 січня, Олександру Усачову виповнився б 31 рік. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».